Вітаю вас, шановні студенти. Сьогодні ми розглядаємо таку тему, як психічна саморегуляція та перша психологічна допомога в екстремальній ситуації. Сьогодні ми познайомимося з тим, як допомогти самому собі в екстремальній ситуації та як допомогти іншим людям, які опинилися в екстремальній ситуації. Відповідно, питання плану сьогоднішньої лекції наступні. Перше питання. Саморегуляція стресових станів. Як допомогти собі? І друге питання. Перша психологічна допомога в гострому стресі. Як допомогти іншим? Оскільки ця лекція авторська, то відповідно я рекомендую вам і свої літературні джерела, які ви можете побачити тут ось на слайді. Деякі з них є в мережі. Ви можете їх завантажити і користуватися. Отже, що таке саморегуляція або самоуправління психічним станом? Перед тим, як ми розглянемо визначення, ми зупинимося коротко на визначенні таких двох важливих понять, як стресостійкість та алертність. Стресостійкість – це інтегральна риса особистості, яка характеризується таким поєднанням фізичних, емоційних, вольових, інтелектуальних, мотиваційних складових, які забезпечують саморегуляцію, стабільність, готовність до дій, соціальну та професійну успішність з мінімальними втратами для здоров'я. Алертність, в свою чергу, це стан та властивість максимальної готовності до дії на фоні внутрішнього спокою. Це фізична та психічна зібраність, підтягнутість, пильність, здатність миттєвого реагування, миттєвого переходу до активної дії. Бути алертним означає, що бути готовим до будь-якого повороту подій, при цьому будучи зовнішньо абсолютно спокійним. І відповідно і стресостійкість, і алертність – це риси особистості, які передбачають навички саморегуляції, або управління сном, або стрес-менеджменту, що є синонімом. Так от, управління станом або саморегуляція – це цілеспрямоване, довільне, свідоме використання способів усунення, зниження, ліквідації, зменшення, профілактики стресових станів, а також способів мобілізації та швидкого переходу з алертного стану до стану готовності за допомогою певних прийомів та технік саморегуляції. Відповідно, керувати станом можна до виникнення самої події. На випадок, якщо вона трапиться, то у вас буде певний арсенал, інструментарій індивідуально підібраних способів, за допомогою яких ви зможете керувати власним станом. Безпосередньо під час гострого стресу та виконання завдання ви так само можете використовувати певні техніки, які дозволяють зберігати спокій, не дивлячись на інтенсивний або слабкоінтенсивний стрес. Це може бути і розслаблення м'язів обличчя, це може бути обов'язково і дихальні техніки, є певні, на яких ми трошки пізніше зупинимося. Це може бути техніки самонавіювання, самонаказів. Так само керувати станом можна після події, використовуючи при цьому відновлювані певні техніки для того, щоб відновитися, для того, щоб повернутися в нормальну боєздатність або працездатність. В психології є такий термін, як резилієнтність, який позначає саме пружність і еластичність, тобто здатність повертатися до вихідного стану, здатність відновлюватися. Іноді він використовується як синонім стійкості. Отже, в чому заключається антистресова компетентність
якими вміннями треба володіти, щоб можна було сказати, що ви готові до діяльності в складних умовах, в стресових умовах, що ви не отримаєте посттравматичний розлад або розлад адаптації. Отака система умінь представлена тут на слайді. Це авторська система умінь. І, відповідно, ми перерахуємо, що сюди входить. Ну, перше, це вміння розпізнавати власний стан та вивчати індивідуальні реакції. У кожного є свої індивідуальні реакції. Хтось червоніє, хтось пітніє, хтось починає панікувати, у когось виникає тремор. І, відповідно, ці реакції ви повинні знати для того, щоб можна було з ними свідомо працювати. Ну, а для цього ви повинні вміти розпізнавати власний стан за допомогою певних прийомів, які ми розглянемо далі. Далі, наступна група умінь пов'язана з вміннями керувати психофізіологічними симптомами, такими як тремор, артеріальний тиск, частота серцевих скорочень, м'язовий тонус і так далі. Ще одна група умінь пов'язана з здатністю або вміннями нормалізувати свій сон і сновидіння. Це також дуже важливе вміння, тому що під час сну організм відпочиває, і якщо сну недостатньо, то відповідно накопичується стрес, і він може трансформуватися в неадаптивні його форми. Наступна група вмінь – це вміння підвищувати впевненість та конфліктостійкість. Далі вміння змінювати власні думки і образи. Їх дуже багато виникає під час стресових станів. Дуже багато думок є неадаптивними, підсвідомими, які влазять в наш мозок без нашого дозволу. І наша задача самоусвідомити їх, ідентифікувати і працювати з ними свідомо, змінювати на краще. Далі, контролювати агресивні імпульси, так само дуже важлива група вмінь. Організувати власний час, тому що багато стресових станів пов'язано саме з тим, що нам не вистачає часу, що нам треба зробити багато чого на вчора. І, відповідно, якщо ми вміємо організувати власний час, а для цього існують техніки тайм-менеджменту, то, відповідно, ми серйозно можемо знизити наш рівень стресу. Ну і остання група умінь, які входять в антистресову компетентність, це вміння змінювати власну поведінку, яка пов'язана зі шкідливими стресовими звичками, курінням, адикціями, девіаціями тощо. З девіантною поведінкою ви знайомились на минулих лекціях, тому ми не будемо на цьому питанні зупинятися. І отже, перше уміння – це уміння розпізнавати власний стрес. Існує декілька технік, прийомів. Зараз ми на них зупинимося. Перший прийом. Спробуйте зробити 5 максимально глибоких вдихів та видихів. І засікти час, скільки у вас на це піде часу. В результаті, якщо ви отримаєте менше, ніж 1,5 хвилини, значить ви знаходитеся в напруженні. Це означає, що людина, яка спокійна, вона все робить спокійно, повільно. Після цього ви можете не тільки перевірити власний стан, але і покращити його, заспокоїтися. Якщо ви цілеспрямовано зробите 5 максимально глибоких вдихів та видихів, не менше, ніж за 1,5 хвилини. Відповідно, на кожний цикл, якщо поділити на 5, приблизно 18 секунд. Тобто,
Вдих 8 секунд, пауза 1-2 секунди, видих 9 секунд, пауза, ну і приблизно десь ви отримаєте 1,5 хвилини на 5 вдихів та видихів. Другий прийом. Спробуйте зробити глибокий вдих та затримати дихання якомога довше. Скільки часу на це піде? Для чоловіків нормою є 40 секунд, для жінок нормою є 30 секунд. Якщо ви зможете утримати дихання на 40 секунд або 30 для жінок, ви знаходитеся в нормальному стані. Далі ще один прийом. Спробуйте закрити очі і подумки визначити, коли пройде 1 хвилина, ну або ж 2, там 3, в залежності від наявності у вас вільного часу. Якщо в результаті ви попали точно в те, що ви задумали, тобто хвилина плюс-мінус там 5 секунд, припустимо, то ви можете організовувати, ви відчуваєте добре власний час, і ви знаходитеся в нормальному, нестресовому стані. Якщо ж ви вирішили раніше відкрити очі і визначили, що вже пройшла 1 хвилина, то ви можете віднести себе до типу А, тобто цей тип, який постійно поспішає, якому часто не вистачає часу на все, він все робить в останній момент, і він схильний до деяких серцево-судинних патологій в майбутньому. Якщо ви навпаки пізно вирішили, що хвилина ще не пройшла, то ви можете віднести себе до типу Б. Це тип Б. Немає такої схильності до серцево-судинних захворювань, як встановили вчені. Але якби він і працівник так собі, тому що він нікуди не поспішає, він, як правило, не встигає виконувати задачі в певний визначений термін і так далі. Ще один прийом, який допоможе вам визначити, в якому ви стані, це підрахувати власний пульс. Його можна знайти або тут, біля кісті руки, на зап'ясті, або ось тут, або біля вуха. Ви можете підрахувати, скільки у вас пульс за 15 секунд, потім помножити це на 4 і буде пульс за хвилину. І поекспериментуйте з цим, перевіряйте свій пульс в будь-яких нормальних, спокійних ситуаціях. Порівняйте це зі стресовими ситуаціями, наскільки у вас пульс відрізняється. Для цього ви повинні знати, скільки у вас в нормі, в спокійній обстановці кількість ударів серця. Це може бути приблизно 60. У спортсменів часто такий пульс буває. 65-70. Це так само нормальний пульс. І порівнюйте його з стресовими ситуаціями. Скільки у вас в стресовій ситуації биття серця. Далі ви можете задати собі питання, наприклад, так само, яке допоможе вам розпізнати, в якому ви стані знаходитеся. Питання таке: в якому стані я зараз знаходжусь? Тут може бути 3 відповіді на це питання. Позитивний, негативний і нейтральний. Якщо у вас позитивний і нейтральний стан, то в принципі нічого робити не треба, у вас нормально працює організм, ви не знаходитеся в стресовому стані, вам ніяких інтервенцій виконувати не треба. Рухайтесь далі. Якщо ви відмічаєте, що ви знаходитеся в негативному стані, то відповідно треба знайти причину. Причина може знаходитися сьогодні,
в сьогоденні, причина може знаходитися у вчорашньому дні, і причина може знаходитися в майбутньому, завтрашньому або на тиждень вперед. Якщо ви знайдете цю причину, ви вже зможете щось з цим робити. Ну, є ще одна техніка, невеличкий тест, який так само допоможе визначитися, в якому ви знаходитеся стані. Ось перед вами цей тест. З розкладених перед вами кольорових карток необхідно вибрати найбільш приємний колір. Ну і записати цифру цього кольору собі на папірець. Далі необхідно вибрати найбільш приємний колір з решти. І так кожен раз, поки всі кольори не будуть відібрані. Будь ласка, можете зробити цей вибір. І у вас в зошиті або на папірці повинен бути ряд з 8 цифр. Ви так само можете зробити ще один, другий вибір, не пригадуючи про те, що ви вибирали в перший, а просто дивитеся на кольори і вибираєте, який найбільш приємний. І так до кінця, поки не залишиться один. Тобто в результаті у вас буде 2 вибору по 8 цифр. Ви можете зупинити відео, зробити вибір, а потім продовжити. В результаті, як ми можемо оцінити рівень стресу? Інтенсивність стресу вимірюється наступним чином. Наявність основних кольорів, тобто першого, другого, третього або четвертого, на 6-й позиції позначається знаком, одним знаком, на 7-й 2 знаками, на 8-му 3 знаками. Крім цього, наявність кольорів 6, 7 і 0 на 3-й позиції позначається також знаком 1, на 2-й позиції 2 і на 1-й позиції 3. Фіолетовий колір не позначається ні на якій позиції. Тобто, ви зрозуміли, який тут діє принцип. Принцип такий, що якщо кольори основного спектру знаходяться в кінці ряду, а сірий, коричневий і чорний на початку, то рівень стресу буде максимальний, великий. Якщо навпаки ви вибираєте на перших 3 місцях якісь з основних кольорів, тобто синій, червоний, жовтий або зелений, а відповідно сірий, коричневий і чорний на останніх місцях, то ви знаходитеся в аутогенному стані, як це називається, тобто в спокійному, розслабленому стані. Відповідно, якщо ви порахуєте, скільки у вас цих значків, то можете визначити, що якщо у вас там 0, у вас низький рівень стресу, 12 у вас максимальний рівень стресу. Чим вище бал, тим більше стрес. Відповідно, для чого ми робили 2 вибори, а другий вибір нам може підказати те, що якщо в другому виборі у вас кількість балів більша, то ви маєте тенденцію до збільшення рівня стресу. Якщо менше, то відповідно тенденцію до зниження рівня стресу. Ще одне важливе вміння, як ми говорили вище, це вміння вивчати індивідуальні стресові реакції. Я рекомендую вам зробити таку таблицю, в якій перша колонка буде час, в який це трапилось, в другій короткий опис ситуації, в третій думки, які виникали під час цієї ситуації, четвертій, як реагувало ваше тіло в цій ситуації, в наступній, які були емоції в цей момент, і остання колонка, яка була поведінка. Тобто вам рекомендується для того, щоб ви вивчили і знали свої індивідуальні реакції на стрес, пригадати
хоча б на перший раз 5 стресових ситуацій, які відбулися з вами протягом півроку або рік. Записати їх в перший час, а в другий саму ситуацію, щоб ви пам'ятали, про що йде мова. Потім пригадали думки, які у вас виникали на цю ситуацію, як реагувало тіло, які були емоції і поведінка. І, відповідно, коли ви наберете ці 5 ситуацій, ви зрозумієте, що ви в багатьох ситуаціях реагуєте типово. Тобто у вас ідентичні думки виникають, скажімо, агресивні або звинувачувальні інших людей або ситуацій. У вас близько до кожної ситуації реагує тіло, виникають емоції, схожі в багатьох ситуаціях, і виникає адаптивна або неадаптивна, деструктивна чи конструктивна поведінка. Сенс цього самоаналізу в тому, що ви можете ці думки змінити. Якщо ми не можемо змінити ситуацію, то ми можемо змінити думки про цю ситуацію. І, відповідно, якщо думки зміняться, то, відповідно, і зміниться поведінка. Вона може трансформуватись з неадаптивної в адаптивну. Ось, наприклад, 8 годин ранку. В кафе офіціантка випадково пролила на новий костюм ваш жирну солянку. Ваші думки. Як реагувало ваше тіло, наприклад, почервоніло обличчя, виник головний біль, емоції, гніву виникли, агресії, фрустрації. І поведінка в результаті ви різко встали, виругалися і вийшли, хлопнувши двері. Далі, наступна ситуація. 9:30 ранку. На роботі викликав начальник, несправедливо сварив. Ваші думки з приводу цього? Тіло реагувало червоні плями на обличчі, емоції, апатія, не хочеться, відсутність бажання щось робити, і поведінка виправдовувався, перекладав відповідальність на обставини. І, як я вже сказав, коли ви зробите хоча б 5-10 ситуацій, то ви зрозумієте, які у вас думки виникають на стресові ситуації, як типово реагує ваше тіло, які виникають емоції схожі в цих ситуаціях, і яка в результаті поведінка. Переходимо до наступної групи умінь. Це група умінь, яка пов'язана з управлінням фізичними та психофізіологічними реакціями. До цих технік або груп умінь відносяться антистресове харчування, антистресова фіторегуляція, фізичні вправи, дихальні техніки, техніки релаксації, аутотренінгу, самомасажу, систематичної десенсибілізації, ідеомоторного тренування, медитації, самогіпнозу і технік входження в алертний та бойовий транс. Зрозуміло, що в рамках однієї лекції ми не зможемо всі техніки розглянути, але основні техніки ми розглянемо. І почнемо з антистресової фіторегуляції. Якщо умовно поділити стресові стани на стани виснаження і стани збудження, то відповідно є фітопрепарати, трави певні, настоянки, які допомагають нам регулювати фізіологічну складову цього стану. Наприклад, при стресовому виснаженні можна рекомендувати адаптогени. В аптеках дуже багато настоянок адаптогенів. Це і китайський лимонник, і левзея сафлоровідна, радіола рожева, золотий корінь, заманиха, аралія манджурська, елеутерокок. Відомий всім.
Слід сказати, що перед тим, як вживати ці адаптогени, вам треба порадитися з лікарем, знати особливості свого організму, чи є у вас підвищений тиск, чи знижений тиск. Перше правило – це порадитися з лікарем, чи можна вам їх приймати. По суті, кожний фітопрепарат має інструкцію, можете уважно почитати, як мінімум, і зробити висновок на основі знань про свій організм, чи доцільно вам це робити, чи краще використати інші способи регуляції стану. При стресовому збудженні рекомендуються такі, як пустирник, спариж, звіробій, материнка, піжма, лобода, чебрець, полинь, конюшина, пирій повзучий, кульбаба, глід, брусниця, кріп городній, барбарис, цикорій, ріпа, щавель, диня, редька, спаржа. Самомасаж так само може змінити наш стан на краще. Ви можете зробити цей масаж самому собі. Для цього у вас є дві руки. Перше – це комірна зона. Ось вона знаходиться тут. І її треба масажувати протягом 1-2 хвилин. Цього буде достатньо для того, щоб ваш стан змінився. Наступна зона. Трапецієвідні м'язи. Можна однією рукою дістати, якщо під лікоть ви допомагаєте іншою рукою. Так само тут є біологічно активна точка. От якщо ви її дістали, то ви будете відчувати такий комфортний біль. От, якщо є таке, значить ви попали в цю біологічно активну точку. Так само вона масажується приблизно 2 хвилини. І з цього боку так само. І ви таким чином нормалізуєте власний стан. Надбрівні горбки. Тут так само знаходиться біологічно активна точка. Тож, якщо ви в неї потрапили, то ви будете відчувати такий невеличкий біль. Можете масажувати пунктирними рухами, наприклад, протягом 2 хвилин. Або круговими рухами. Або ж просто натискуванням і триманням. Далі джерельце. Тут знаходиться біологічно активна точка. Якщо покласти основи долоні сюди, то середнім пальцем ви дістаєте якраз в цю точку. Так само ви її масажуєте тими способами, які я вам показав. Скроні. Внутрішньочерепний тиск можна зняти самомасажем скроней. Тож з круговими рухами протягом 2 хвилин. В одну сторону і в другу сторону. Далі. Ще одна точка знаходиться на середині долоні, отут між цими 2 лініями, на проекції з середнього пальця. От ви можете її знайти, якщо вона знайдеться, то ви відчуєте, що вона трошки така болюча, якщо натиснути на неї. Так само 2 хвилини або пунктирними рухами, або по круговій, або простим натискуванням. І так само на цій руці. Ви її знаходите отут між 2 лініями. Робите те ж саме.
Точка між великим та вказівним пальцем. Ось тут. Ви її так само можете масажувати протягом 2 хвилин. І на правій руці. Далі точки шисюань, вони називаються на кінчиках пальців. От. Масажується от таким чином. Так само можна натискати на якусь поверхню. Ще одна точка знаходиться на середині стопи. От. І дуже важливі аурикулярні точки, які знаходяться на вухах. Вони наскільки маленькі, що ви не попадете пальцем в конкретну точку, але ви можете їх промасажувати долонями. Круговими рухами. Ви відразу відчуєте, як змінюється ваш стан на краще. Фізичні вправи. Вони покращують загальний фізичний стан, є фоном стійкості і дозволяють розвивати фізичні якості, такі як сила, витривалість, гнучкість і так далі. В цьому плані найбільш корисними визнані кардіо вправи, або циклічні вправи, або аеробні вправи вони ще називаються. Це оздоровчий біг, джогінг, плавання, ходьба на лижах, їзда на велосипеді, аеробіка, фітнес, будь-які танці аеробні, стретчинг, піші прогулянки. Ви можете використовувати для розвитку фізичних якостей і покращення загального фізичного стану силові вправи, за круговим тренуванням, роботою з обтяженнями, з партнером, тренінг зі знаряддям, можете використовувати жгут. Ну і якщо є мета ще і створити команду, згуртувати колектив, то ви можете використовувати колективні види спорту, волейбол, футбол, баскетбол. Все це покращить ваш стан і буде сприяти вашій психологічній стійкості. Метод релаксації. Він ще називається прогресивна м'язова релаксація, ПМР. Релаксація від латинської relaxation, relaxatio, зменшення напруги, ослаблення. Це мимовільний чи довільний стан спокійної людини, який є повним або частковим розслабленням її м'язів. Метод релаксації був запропонований і створений Джекобсоном в 1922 році. І він заснований на тому, що пацієнтів вчили свідомо розслабляти м'язи, які напружувалися в стресових ситуаціях. Спочатку пацієнти навчалися розрізняти відчуття, які виникали під час напруги та розслаблення, а далі здійснювався тренінг релаксація окремих груп м'язів чола, очей, ніг, рук, м'язів органів мовлення, дихальних м'язів тощо. Способи, яким навчались пацієнти, надалі застосовувалися в змодельованих екстремальних ситуаціях. Тобто під час конкретних ситуацій вони використовували вже засвоєні способи релаксації. Опанування релаксацією проходить кілька етапів. Перше. Відрегулюйте дихання, сядьте зручно і зробіть декілька плавних і повільних вдихів та видихів. Сконцентруйтеся на власному диханні і стані
вашого психічного комфорту. Другий етап називається напруження і розслаблення. Необхідно сформувати відчуття релаксаційного стану на контрасті з відчуттям напруги. Для цього максимально напружуйте окремо кожну м'язову групу на 10-15 секунд. Потім розслабте її тривалістю на 30-40 секунд. І відчуйте стан релаксації. Концентруйте свою увагу тільки на тій групі м'язів, яку ви проробляєте. Зараз напружте м'язи рук. Потім розслабте їх. Так само напружте м'язи ніг, а потім розслабте їх. Напружте м'язи тулуба, а потім розслабте його. Обережно напружте м'язи шиї, потім розслабте. І напружте м'язи обличчя, потім розслабте його. Зрозуміло, що ви можете це зробити тільки якщо зупините відео і попрактикуєтеся, якщо вам буде це необхідно. Кожну вправу напруга розслаблення повторюйте 3-5 разів. М'язи варто напружувати під час затримки дихання після вдиху, а розслаблювати під час видиху. До наступної вправи треба переходити після опанування попередньої. Після того, як ви засвоїте вправу напруження розслаблення, переходьте до опанування цих вправ під час певних дій. Коли ви говорите, наприклад, намагайтесь розслабити якісь групи м'язів. Коли ви читаєте новини, так само розслабляйте певні групи м'язів. Коли ви готуєте їжу, тощо. Треба навчитися розслабляти м'язи, які не беруть участь безпосередньо в цих діях. Якщо ви робите щось руками, розслабляйте м'язи ніг і так далі. Ну і на кінець, навчіться контролювати ті м'язи, які напружуються, коли ви в стресі. Зверніть увагу на ті групи м'язів, коли ви будете в напруженому стані. Саме релаксація цих м'язів дозволяє запобігти негативним наслідкам будь-якого стресового стану. Аутогенне тренування. Автором методу аутогенного тренування АТ є німецький вчений Іоганн Генріх Шульц. В основу методу були покладені практика застосування гіпнозу та самогіпнозу, а також система йоги. Шульц встановив, що стану аутогенного занурення, в якому відбувається відновлення організму, передують відчуття важкості і тепла у тілі та його частинах, особливо в кінцівках рук та ніг. Відповідно, якщо навчитися цілеспрямовано викликати ці відчуття важкості і тепла, то можна досягти стану покращеного регулювання багатьох функцій і підсистем організму. А отже, основним завданням автотренінгу є формування такого стану за допомогою глибокої релаксації та формул самонавіювання. Стан аутогенного занурення схожий зі станом легкої дрімоти, в якому людина може регулювати фізіологічні підсистеми, фізіологічні функції, які свідомо не керовані в звичайному стані. Аутогенне тренування поділяється на 3 частини: вступну, основну та завершальну. Вступна частина призначена для розслаблення окремих груп м'язів і тіла в цілому, формування відчуття важкості і тепла, уявлення релаксаційних заспокійливих картин. Спробуйте почергово розслабляти певні м'язи і при цьому досягати суб'єктивного відчуття важкості та тепла в них. При цьому можна подумки говорити собі:
відчуваю в руках тепло і важкість. Мої ноги стають теплими та важкими. Мені важко ними поворухнути. І таким чином пройдіть всі основні частини тіла. В основній частині необхідно досягти основного завдання автотренінгу в залежності від того, що потребує людина в конкретній ситуації. Це може бути покращення сну, зниження стресу, підвищення мобільності і працездатності, налаштування на задачу тощо. Це досягається за допомогою спеціальних образів та формул самонавіювання на заспокоєння, на мобілізацію або ж на розслаблення. Як правило, використовуються короткі та стверджувальні формули самонавіювання, наприклад, «я спокійний», «я відпочиваю», «я готовий до виконання завдання», «я зцілююсь», «я засинаю», «мій організм працює оптимально», «я не відчуваю болю» тощо. Завершальна частина має за мету вихід зі стану занурення. Тут можуть бути використані формули самонавіювання, які вимовляються швидко та енергійно. Після них необхідно потягнутися, напружити м'язи та відкрити очі. Наприклад, «я відновився», «я впевнений в собі та працездатний», «мій організм готовий до активних дій», «я готовий виконувати завдання». Основним критерієм сформованості навички саморегуляції за допомогою автотренінгу є вміння досягати оптимального психічного стану за 30-40 секунд і здатність утримувати себе в цьому стані протягом 1 години та більше. Метод ключ. Метод саморегуляції ключ був заснований Хасаєм Алієвим як методика, яка допомагає керувати власним психофізіологічним станом. Сутність методики виражається простою фразою «знайдіть свій рух». Для зміни власного стану не потребується спеціальних умов та облаштування. Спочатку рекомендовано провести тест на затиснутість. Це здійснюється шляхом апробації 3 базових способів. Вам необхідно знайти той спосіб, який у вас виходить якнайкраще. До базових ідеомоторних способів відносяться наступні. Вони виконуються стоячи, але я вам покажу сидячи, тому що в мене немає такої можливості зробити це стоячи. Так от, розходження рук. Перший ідеомоторний спосіб. Далі, сходження рук. Наступне, левітація руки. І останнє, автоколивання тіла. Якщо вам під час тренування важко дається кожен з ідеомоторних рухів, це свідчить про наявність високого рівня напруги, високий рівень затиснутості. Для зниження напруги можна виконати фізичну розминку перед цим, а потім повторити вправи. Підбір найбільш комфортних для вас способів даного методу саморегуляції здійснюється за правилом «роби те, що тобі найкраще пасує», шляхом проб і помилок. Попрацювавши з одним способом, рекомендується перейти до наступного. При виконанні базових способів в положенні стоячи, я підкреслюю, виникають автоматичні комфортні ритмічні похитування, автоколивання корпусу тіла, які є значущими ознаками стану релаксації.
Після виходу зі стану автоколивання рекомендується напружити м'язи, потягнутися, зробити декілька фізичних вправ. В перші декілька днів тренувань після виконання ідеомоторних способів необхідно сісти і просто трохи посидіти. При цьому може виникнути явище характерного відчуття комфорту. Це і є той стан, в якому відбувається відновлення і накопичення працездатності. На слайді ви бачите основні класичні методи, прийоми, методи ключ. Шалтай, лижник, хлескання по плечам, вис вперед, назад, танок координація і стійкі гойдалки або автоколивання тіла. Систематична десенсибілізація. Засновником систематичної десенсибілізації є Джозеф Вольпе, а само слово десенсибілізація складається з двох слів. Де означає видалення, відділення, зменшення, скасування, зниження. І друге слово з латинської sensibilis – чутливий, сприйманий почуттєво. Тобто, по суті, це зниження чутливості на певні стресові ситуації. Цей метод ґрунтується на положенні про те, що будь-який стресовий стан, тривога, страх, депресія, пов'язаний з фізичною напругою в поєднанні з уявленням конкретної ситуації стресової. І, відповідно, під час навчання десенсибілізації ви навчаєтеся розслаблятися і при цьому уявляєте стресову ситуацію, яка вже не викликає у вас напруження і дискомфорт. Для опанування методом необхідно навчитися: перше, розслабляти м'язи тіла, а ви це вже можете робити. Далі, необхідно скласти список або ієрархію стресових ситуацій, які викликають стресовий стан. Першою у списку позначається ситуація, яка викликає найменший стрес. Наприкінці ситуація з високим рівнем стресу. Між ними розташовується близько 10 ситуацій. І третій етап. Необхідно навчитися поєднувати розслаблення з образом стресової ситуації. Саме це і є тренінг десенсибілізації, зниження чутливості. В стані повного м'язового розслаблення спробуйте уявити першу ситуацію та усвідомити свій психічний стан. Пророблення кожної ситуації проводиться до тих пір, поки ви не відчуєте комфортний стан на уявлення стресової ситуації. Тобто ви розслабились, уявили стресову ситуацію і проаналізували, в якому стані ви зараз знаходитеся. Якщо цей стан комфортний, то ця ситуація вважається проробленою і ви можете рухатись далі до наступної ситуації. Отже, суть методу систематичної десенсибілізації в тому, що ви вчитеся поєднувати розслаблення з образом стресової ситуації, а далі з реальної ситуації. Десенсибілізацію завершують тоді, коли образ інтенсивної стресової ситуації припиняє провокувати сильний стресовий стан. Дихальні техніки саморегуляції. Дихання змінюється в стресовому стані, стає утрудненим і важким. Це відбувається мимоволі, при сильному стресі чи напруженні дихання затримується. Свідоме регулювання диханням дозволяє нормалізувати психофізіологічний стан,
заспокоїтися, зняти напруження. Антистресові дихальні техніки можна виконувати в будь-якому комфортному положенні тіла, що дозволяє дихати вільно, без напруги, природно. Тому спочатку треба вибрати комфортне положення тіла. Для опанування дихальними техніками треба вміти концентрувати увагу на дихальних вправах. Це дозволяє правильно, відповідно до суті вправи, перемежовувати дихальні цикли, підтримувати ритм і темп дихання. Далі треба навчитися поєднувати дихальні вправи з уявленням певних образів, кольорів, безпечних місць тощо. Існують декілька антистресових дихальних технік. Дихальні техніки мобілізації та релаксації. Встановлено, що вдих підвищує мобілізацію шляхом збудження певних структур мозку, а видих розслабляє. Отже, для досягнення стану мобілізації необхідно акцентуватися на інтенсивному, різкому вдиху, а для розслаблення на повільному продовженні часу видиху. Дихальна техніка квадратне дихання. Її ще називають технікою 4х4. Кожен дихальний акт, вдих, пауза, видих, пауза, триває 4 секунди. Звідси і назва квадратне. Спочатку займіть комфортне положення тіла. Можете заплющити очі. Зробіть вдих. Відрахуйте подумки 4 секунди. Зробіть паузу на 4 секунди. Видихніть протягом 4 секунд. Зробіть паузу 4 секунди. Повторюйте цей дихальний цикл близько 10 разів. Тривалість кожного дихального циклу може бути більшою чи меншою, в залежності від того, наскільки вам це комфортно. Важливо, щоб вдих, видих і паузи між ними були рівні між собою. Виконуйте цю техніку стільки, скільки потрібно для нормалізації вашого психофізіологічного стану. Можете зупинити відео і попрактикуватися. Техніка кольорове дихання дозволяє налагодити психофізіологічний стан, розслабитися. Для неї достатньо мінімум часу. Засвоєння техніки проходить поетапно. Спочатку просто трохи подихайте. Уявіть, які кольори є для вас приємними, а які неприємними. Уявіть, як під час вдиху в легені входить кольорове повітря приємного для вас кольору. Уявіть, як під час видиху з легень виходить кольорове повітря неприємного для вас кольору. Практикуйте цю вправу близько 5 хвилин. Можна вдихати та видихати уявний білий колір, якщо вам важко надати перевагу якомусь одному. Техніка повільне дихання. Спробуйте під час дихання слідкувати за таймером. Кожен цикл дихання, вдих, пауза, видих, пауза, повинен тривати близько 18 секунд, як ми вже це робили. Зробіть декілька циклів. Поступово збільшуйте кількість циклів і доведіть їх до 5. 5 циклів дихання потрібно зробити не менше, як за 1 хвилину і 30 секунд.
Повторюйте цю вправу 1-2 рази на тиждень. Можна частіше. Медитація. Медитація від латині meditatio – міркування. Це прикладна техніка саморегуляції, яка пов'язана з розмірковуванням, концентрацією і зосередженістю уваги на певному явищі. Більшість медитативних технік ґрунтуються на наступному. Концентрація уваги – це базовий елемент будь-якого різновиду медитації. Об'єктом концентрації уваги є будь-яке явище, пов'язане з внутрішніми відчуттями чи зовнішніми предметами. Важливим завданням медитації є формування комфортного психофізіологічного стану, який може називатися по-різному – чиста свідомість, транс або будь-як ще. Майже всі види медитативних способів можна поділити на наступні. Аудіальна медитація, тобто це медитація на співі, на звуках, на віршах, на мелодіях. Візуальна – це медитація на зорових образах, на картинках, на малюнках, на явищах природи, геометричних фігурах, на вогні, на іконі тощо. Кінестетична – це медитація на рухах, на тілесних відчуттях, на запахах, на смаках. І діджитальна або дігітальна – на абстракціях, на поняттях, ідеях, проблемах тощо. В медитативних антистресових техніках найчастіше використовується концентрація на певних частинах тіла, концентрація на дихальних рухах, концентрація на жестах і позах, концентрація на окремих предметах. Медитація проводиться в позі сидячи зі прямою спиною на стільці і спинкою, сидячи в позі лотоса чи напівлотоса, лежачи обличчям вверх на спині. А до початку тренувань треба потурбуватися про безшумне приміщення, про зручне положення тіла, про вибір певного об'єкта концентрації уваги, про варіанти пасивного споглядання внутрішнім чи зовнішнім зором. Для початку виберіть певний предмет, об'єкт для споглядання. Зосередьтеся на ньому і спостерігайте за ним протягом тривалого часу. 5, 10, 20, 40 хвилин. Це може бути звичайна ручка. Подумки аналізуйте властивості цього предмета. Відчуття, які у вас виникають під час споглядання за цим предметом. Слід пам'ятати, що медитацію заборонено проводити відразу після їди, в стані сильної втоми чи напруги, в некомфортному одязі і в некомфортній для вас час доби. Рекомендується тренуватися 1-3 рази на тиждень. Mindfulness. Техніку Mindfulness, усвідомленість, запропонував професор медицини з США Джон Кабан-Зін. Він вважав, що ми здатні максимально усвідомлювати все, що з нами відбувається. Mindfulness – це усвідомленість і техніки тренування цієї усвідомленості.
Суть технік полягає в тому, що людина усвідомлює те, що з нею відбувається цієї миті, тут і зараз. Усвідомленість – це поняття психології, яке описує безперервне зосередження, споглядання за поточними переживаннями. Тобто людина зосереджується на теперішньому моменті, що є, по суті, основним фокусом її уваги. Тобто це відстеження своїх емоцій, перебування в поточному моменті тут і зараз, дозволяє жити не на автоматі, а вибирати свої думки, пропускаючи їх через фільтр. Чи потрібні вони мені, корисні вони для мене чи ні, роблять вони мене сильнішими. Те саме стосується почуттів та емоцій, які ви відчуваєте та транслюєте. Яким чином практикувати mindfulness? Виділіть зручний час і комфортне місце для майндфулнесу. Усвідомлено зосередьтеся на даному моменті. Дозвольте собі просто бути, нічого не робити. Задавайте собі усвідомлені питання і подумки відповідайте на них. Не думайте про майбутнє і минуле, не пригадуйте і не плануйте. Зверніть увагу на те, що відбувається з вами в поточному моменті, на свої слова, думки, дії, потяги, бажання. Будьте в цьому моменті якомога довше. Повертайте свою свідомість і увагу назад, якщо ви відволіклися. Mindfulness – це важливий спосіб підтримати баланс емоційних станів, які виникають в складних ситуаціях. Доведено науковцями, що mindfulness зменшує інтенсивність стресу, занепокоєння, депресії, зменшує фізичну напругу, позбавляє нав'язливих думок, полегшує симптоми посттравматичного стресу та фізичного болю. Mindfulness покращує концентрацію уваги, пам'ять, мисленнєву гнучкість, сприяє задоволеності спілкуванням і стосунками і допомагає підвищити рівень щастя та рівень самоконтролю і саморегуляції власних станів. Перша психологічна допомога. Під час надання першої психологічної допомоги доцільно дотримуватися 6П. Підійди, підтримай, пам'ятай про реальність, посприяй, подбай і передай. Підійди. Знайди в собі силу звернутися до потерпілого, щоб виявити людяність, не треба бути фахівцем. Представся. Підтримай. Знайди безпечне місце. Відведи постраждалого туди. Посади його, обіпри, поклади. Захищай його людську гідність. Пам'ятай про реальність. Називай по імені. Запитай, чи знає він, що трапилось, де ми знаходимось. Повідом інформацію. Допоможи зорієнтуватися. Говори, дихай спокійно. Давай зробимо вдих, видих. Посприяй прояву емоцій. Заспокой тим, що його стан в цій ситуації – це нормально. Довіряй його здатності впоратися із ситуацією. Подбай. З'ясуй, в чому бідує вода, ковдра. Слухай, не бійся мовчати. Акуратно використовуй фізичний контакт. Передай. Не обов'язково справлятися одному, передайте постраждалого рятувальникам, друзям, командирам. Спробуйте разом зняти
його стрес і знайти потрібний контакт в його мобільному телефоні. Перша психологічна допомога надається в гострому стресовому стані. Це стан страху, апатії, плач, істерика, безпорадність, марення та галюцинації, рухова активність, рухове збудження, агресія, нервове тремтіння і ступор. Марення та галюцинації. Ознаки цього стану. Людина переживає відчуття присутності уявлюваних об'єктів, чує якісь голоси, бачить людей тощо. Робить неадекватні уявлення або умовиводи про ситуацію, в неадекватності яких його неможливо переконати. Що робити? Зверніться до медичних працівників, викличте бригаду швидкої психіатричної допомоги. До прибуття фахівців стежте за тим, щоб потерпілий не нашкодив собі і навколишнім. Заберіть від нього предмети, що представляють потенційну небезпеку. Ізолюйте потерпілого і не залишайте його одного. Говоріть з ним спокійним голосом, погоджуйтеся з ним, не намагайтеся його переконати. Пам'ятайте, що в такій ситуації переконати його неможливо. Апатія. Основними ознаками апатії є байдуже відношення до навколишнього, млявість, загальмованість, повільна з довгими паузами мова. В даній ситуації поговоріть з потерпілим, задайте йому кілька простих питань. Як тебе звуть? Як ти себе почуваєш? Чи хочеш ти їсти, пити? Проведіть потерпілого до місця відпочинку. Допоможіть зручно влаштуватися. Обов'язково зняти взуття. Візьміть потерпілого за руку або покладіть свою руку йому на чоло, дуже обережно. Дайте йому можливість поспати або просто полежати. Якщо немає можливості відпочити, то більше говоріть з ним, втягуйте його в будь-яку спільну діяльність, прогуляйтеся, сходіть випити чай або кави, допоможіть навколишнім разом з ним, які потребують такої допомоги. Ступор. Основними ознаками ступору є різке зниження або відсутність довільних рухів і мови, відсутність реакції на зовнішні подразники, шум, світло, дотики, щіпки, застигання в певній позі, заціпеніння, стан повної нерухомості, можлива також напруга окремих груп м'язів. В даній ситуації зігніть потерпілому пальці на обох руках і пригорніть їх до основи долоні. Таким чином, щоб великі пальці були виставлені назовні. Кінчиками великого і вказівного пальців масажуйте потерпілому біологічно активні точки, наприклад, оцю, про яку ви вже знаєте. Долоню вільної руки покладіть на груди потерпілого і підлаштуйте свій подих під ритм його подиху. Говоріть на вухо тихо, повільно і чітко те, що може викликати сильні емоції, краще негативні. Головне будь-якими способами добитися реакції потерпілого, вивести його з цього зацепеніння. Рухове збудження і тремор. Ознаками рухового збудження є різкі рухи, часто безцільні і безглузді дії, неадекватна голосна мова або підвищена мовна активність. Людина говорить без зупинки, іноді абсолютно безглузді речі.
Часто відсутня реакція на навколишніх, на зауваження, прохання, накази. В цій ситуації, перебуваючи позаду нього, захопіть, просуньте свої руки потерпілому під пахви, ось як тут на цьому малюнку, ви бачите. І злегка перекиньте на себе. Далі ізолюйте потерпілого від навколишніх, масажуйте біологічно активні точки, говоріть спокійним голосом про почуття, які він відчуває. Тобі хочеться щось зробити, я розумію, в якому ти стані знаходишся. Ти хочеш, щоб це припинилося. Не сперечайтеся з потерпілим, не задавайте питання в розмові, уникайте фраз із часткою «ні», що відноситься до небажаних дій, наприклад, не біжи, не розмахуй руками, не кричи. Пам'ятайте, що потерпілий може заподіяти шкоду собі та іншим. Рухове збудження, звичайно, триває недовго і може змінитися нервовим тремтінням, плачем, а також агресивною поведінкою. Ви можете взяти потерпілого за плечі і сильно різко потрясти протягом 10-15 секунд. Але при цьому треба продовжувати розмовляти з ним, інакше він може сприйняти ваші дії як напад. Агресія. Основними ознаками агресії є роздратування, невдоволення, гнів з будь-якого, навіть незначного приводу. Нанесення навколишнім ударів руками або якими-небудь предметами. Словесна образа, лайка, м'язова напруга, підвищення кров'яного тиску. В даній ситуації зведіть до мінімуму кількість навколишніх, дайте потерпілому можливість випустити пару, організуйте йому роботу, пов'язану з високим фізичним навантаженням, демонструйте доброзичливість, заспокійливу поведінку, намагайтеся розрядити обстановку жартами. Агресія може бути погашена так само страхом суворого покарання за агресивні дії. Якщо вам не вдасться людину заспокоїти, то це може привести до негативних наслідків. Тривога. Ознаки. Людина не може розслабитися. В неї набрякають м'язи окремих груп і частин тіла. В голові крутяться одні й ті ж самі думки, нав'язливі думки. Що робити? Дуже важливо розговорити людину і зрозуміти, що саме її турбує. Тоді людина усвідомить джерело тривоги і зможе заспокоїтися. Часто постраждалі відчувають тривогу, коли не отримують інформацію про кризову подію. В цьому випадку надайте необхідну інформацію або повідомте, де її можна отримати. Спробуйте зайняти постраждалого розмовою, вправою, рахувати, писати, щось робити. Фізичне навантаження, зарядка, пробіжка, домашні клопоти теж можуть бути хорошим способом заспокоїтися. Панічний страх. До основних ознак страху відносяться напруга м'язів, особливо м'язів обличчя, лицевих, сильне серцебиття, прискорений поверхневий подих, знижений контроль над власною поведінкою. Панічний страх, жах може спонукати до втечі, викликати зацепеніння або навпаки порушення, агресивну поведінку тощо. В цій ситуації покладіть руку потерпілого собі на зап'ястя, щоб він відчував ваш спокійний пульс. Це буде йому сигналом «Я тут поруч, я тебе підтримую, ти не один, ми разом». Дихайте глибоко і рівно. Спонукайте потерпілого дихати в одному з вами ритмі. Якщо потерпілий говорить, слухайте його, виявляйте зацікавленість, розуміння, співчуття. Зробіть йому легкий масаж найбільш напружених м'язів тіла. Істерика. Ознаки.
У людини зберігається свідомість, але існує надмірна збудженість, безліч рухів, театральні пози, мова емоційно насичена, швидка. Також є крики, ридання. Що робити? Ізолюйте постраждалого від оточуючих, створіть йому сприятливі умови, залишайтеся з постраждалим наодинці, якщо це безпечно для вас. Несподівано здійсніть дію, що може сильно здивувати. Можна дати ляпас, облити водою, з гуркотом опустити річ, різко крикнути. Говоріть короткими фразами, впевненим тоном. Випий води, умийся, припини. Після істерики наступає занепад сил. Укладіть його спати, спостерігайте за його станом до прибуття фахівця. Не потурайте бажанням постраждалого. Плач. Ознаки. Людина вже плаче або готова розридатися. В неї тремтять губи. Спостерігається відчуття пригніченості. Поведінка без порушень. Не відбуваються емоційні розрядки полегшення. На відміну від істерики, немає ознак збудження. Як надати допомогу? Залишайтесь поруч. Встановіть фізичний контакт з постраждалим. Візьміть його за руку, покладіть свою руку йому на плече або спину. Погладьте його по голові. Дайте йому можливість відчути, що ви поруч, і підтримуйте його. Застосовуйте прийоми активного слухання. Це допоможе постраждалому виплеснути своє горе. Не задавайте питань, не давайте порад. Пам'ятайте, ваше завдання просто вислуховувати. Не намагайтеся заспокоїти постраждалого. Дайте виплакатися і виговоритися, виплеснути із себе негативні стани, горе, страх, образу. Висновки. Перша психологічна допомога – це система психологічної підтримки та допомоги особам, які знаходяться в гострому стресовому стані в екстремальній ситуації. Перша психологічна допомога містить оцінку потреб і проблем людини, надання підтримки та допомоги, допомогу в задоволенні життєвих потреб, в інформації, в їжі, в воді, прояв навички слухати та розуміння людей, проявляти емпатію, співчуття, вміння емоційно підтримати та заспокоїти, надання допомоги в отриманні зв'язку з підрозділами соціальної підтримки, в отриманні корисної інформації і захист від впливу інших стресорів. Першу психологічну допомогу можуть надавати будь-які люди в будь-якому безпечному приміщенні чи місті, де можна спокійно поговорити з людиною без зовнішніх перешкод. Для надання першої психологічної допомоги необхідно бути відвертим, гуманним, гідним довіри, без забобонів та упереджень, проявляти конфіденційність спілкування та етичність, поважати право людини самому приймати рішення. Не можна зловживати своїм становищем, давати пусті обіцянки чи повідомляти неперевірену інформацію, перебільшувати свої компетенції, нав'язувати підтримку, поводитися нахабно, примушувати людей надавати інформацію. Під час надання допомоги необхідно також забезпечити власну безпеку, турбуватися про власний добробут і здоров'я. Отже, сьогодні ми розглянули такі методи саморегуляції, як фіторегуляція, самомасаж, фізична активність, релаксація, аутотренінг, метод ключ, метод десенсибілізації, дихальні техніки, медитація, mindfulness. А також особливості надання першої психологічної допомоги людині, яка перебуває в гострому стресі, в станах страху, апатії, плачу, істерики, безпорадності, марення та галюцинацій, рухового збудження, нервового тремтіння, агресії і ступору.
Домашнє завдання. Вам необхідно вибрати одне з двох питань, будь-яке на ваш вибір, і створити за цим питанням майнд-карту, інфографіку, або ж узагальнену схему, або ж іншим креативним способом довести, що ви зрозуміли, про що ми сьогодні говорили, і опанували цей матеріал. На сьогодні все. Дякую за увагу. На все добре.